На Прилуччині поліцейські розкрили крадіжку 45 тисяч гривень з оселі пенсіонера. Співробітники Прилуцького районного відділу поліції встановили особу чоловіка, що підозрюється у викраденні значної суми – у 70-річного мешканця Срібнянської громади. До поліції звернувся чоловік із повідомленням, що виявив зникнення зі схованки в будинку 45 тисяч гривень. Також потерпілий розповів, що підозрює наглядно знайомого чоловіка, який напередодні допомагав йому по господарству. На місце події виїхала група реагування патрульної поліції Срібнянського відділення поліції та слідчо-оперативна група Прилуцького районного відділу. У ході комплексу оперативно-розшукових заходів поліцейські встановили, що до злочину причетний 45-річний односелець потерпілого. Чоловік зізнався у скоєному, викрадені кошти у нього вилучили, однак частину він уже встиг витратити. Слідчий під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури розпочав кримінальне провадження за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України крадіжка вчинена в умовах воєнного або надзвичайного стану. За такі дії зловмисника чекає покарання у розмірі від 5 до 8 років позбавлення волі. Триває досудове розслідування.